Пів на 12-ту. З північного заходу, з боку села Чмаровки до Старгороду увійшов молодик років 28. За ним біг безпритульний. Дай 10 копійок. Молодик дістав із кишені нагріте яблуко та подав його безпритульному. Але той не відставав. Тоді молодик повернувся і сказав свою дуже відому фразу. Можу тобі дати ще ключ від квартири, де гроші лежать. Саме так, скромно і без тріумфу увійшов великий комбінатор до Старгорода. І саме з цього міста почалася його гонитва за 12 стільцями. І пригод вистачило на цілий роман. У Старобільську стверджують, що їх місто – це і є той самий Старгород, описаний у романі Ільфата Петрова «12 стільців». Навіть 2 роки тому відкрито цей пам'ятник. Старобільчани вважають, що мають вагомі докази перебування великого комбінатора у цьому місті. З цим героєм Остапом Бендером у нас зв'язують пансіон для престарілих дворянок. Він знаходиться недалеко відсюди, за яким ухажували гімназістки. Гімназістки обучалися в зданні, яке знаходиться за моєю спиною, це Екатерінська, бувша жінська гімназія. І інші такі факти, які вказують на те, що Старобільськ – це такий прообраз Старгорода, це, наприклад, те, що Остап Бендер, вводя в город, имел на руке яблоко и дал его потом беспризорнику. У нас со стороны деревни Чмаровки росли очень большие сады с яблоками. Также к Старобельску может относиться возглас Бендера «Браво, гусар, в каком полку служили». У нас проживало очень много дворян, офицеров, тоже из различных гусарских полков. И некоторые гусарские полки даже квартировались в Старобельске. Такой персонаж, как отец Федор, мог появиться в Старобельске. В то время в нашем уезде проживало около 900 священнослужителей. Ну и также городская молва приписывает существование машины «Антилопа Гну», которая выведена уже в другом романе «В золотом теленке». Говорят, что писателям Ильфу и Петрову была предоставлена городскими властями машина, которая являла вот зарю автомобилизма на человечество, которую называли Лорен Дитрих. Мабуть, не один книжковий шахрай так не полюбився читачам, як Остап Бендер. Гумор та легкість книги сподобалася одразу, а фрази з неї стали крилатими. За границя нам поможуть. Запад з нами. Ближе к телу, как говорил Мопассан. Полная тайна вкладов, то есть организации. Почем опіум для народа? Роман «12 стільців» так полюбився, що й до цього часу він є популярним серед читачів. Його неодноразово екранізували, а пам'ятник Остапу Бендеру знаходиться у декількох містах Росії та України. До речі, цей старобільський пам'ятник одразу ж сподобався молодятам. Після захсу закохані приїжджають сюди і фотографуються. Але, жіночки, будьте обережні, то не дуже добра прикмета. Бо такий чоловік, як Бендер, постійно збігав від жінок. Наші взгляди на життя діаметрально противоположны. Согласен на развод. Прощай. Любимая. Продавши на місцевому базарі «Астролябіо», Остап Бендер поснідав у їдальні та вирішив прогулятися містом. Ми зробимо те ж саме. Тож пройдемося бендеровськими шляхами. Вірніше, ми побачимо ті місця, які старобільчани впізнали у відомому романі. А також ми згадаємо старий Старобільськ, бо у цьому місці доволі багато старовинних будівель, котрі нагадують про ті часи, коли Старобільськ був повітовим містом. Ось, наприклад, дуже красива будівля у центрі. Одразу видно архітектуру кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. На наш погляд, це один із найкрасивіших будинків міста. Старинное здание в центре города имеет интересную историю. Построено в 1908 году на средства купца Михаила Руднева. Это был гостино-торговый двор. Есть сведения о том, что первоначально здесь был мебельный магазин, затем продавались инструменты музыкальные, затем была гостиница, и в последнее время это уже был ресторан на втором этаже. Вот когда Ильф и Петров работали над своим известным романом, проездом они останавливались в Старобельске, и именно в этих гостиничных номерах.
1926 году писатель Ильф Петров приезжали сюда, в город Старобельск, работать над своим будущим романом. Ровно через год роман был издан. Старобельчане в этом видят тоже одно из подтверждений той версии, что книга написана как образ, Старогород выведен образом Старобельска. А народная молва рассказывает о том, что, находясь в этих меблированных комнатах, Ильф и Петров, сидя на стуле, увидели один из своих сюжетов. Под одним из писателей стул проломился, из стула выпала коробочка, где было написано... А по версии Катаева, брата одного из писателей, именно Катаев подсказал версию от завязки 12 стульев. Багато героїв роману «12 стільців» ми згадуємо і у повсякденному житті. Ілечка Людожерка, проводир дворянства, а ось у цьому будинку Остап Бендер познайомився з людиною, яка, якщо і крала, то крала із відчуттям глибокого сорому. За моєю спиною знаходиться вікове здання, яке, по преданню, також приймало Остапа Бендера. Народна молва приписує цьому зданню нахождение прообраза приюта для старушек в книжном издании «12 стульев». Именно здесь Остап Бендер познакомился с голубым воришкой, который не мог не воровать. Именно здесь он пытался найти один из утраченных стульев. Считается, что до революции здесь как раз-то и находилось здание-приют для престарелых дворянок. Как в книге описывается, второй дом старобельского соцстраха. Колишня Велика Дворянська вулиця. І якщо б зустріч Кіси Вороб'янінова та Остапа Бендера насправді відбулася, вона відбулася б саме тут. О, барин, із Парижа приїхав. У нас хоч і не Париж, но милості просим к нашому шалашу. 21 сторіччя. Саме так називається новий кінотеатр, який відкрився у цій незвичайній старовинній будівлі. Ми знаходимося рядом з пожежною колокольнею, який... В Старобельске уже более 100 лет. Эта колокольня была построена на деньги одного из купцов, который вышел с предложением о создании защиты от огня и пожаров для нашего города. Эта же самая колокольня стала первой в Донбассе действительно полноценной командой для защиты от пожаров. В 9 книге «12 стульев» есть упоминание о пожарной колокольне. Остання зупинка, що за відомостями старобільчан, пов'язана зі Старгородом. Найчастіша річка нашої області – Айдар. Внимательний читатель обратит внимание, що в книгі «12 стульев» є упоминання у водному клубі в Старгороді. Наличие водного клуба подразумевает собой реку. Река Айдар протікає вдоль Старобельська і має дуже давню і удивительну історію. Але, незважаючи на те, що старобільчани вважають своє місто прообразом Старгороду, існують і докази проти. Ну, во-первых, запуск книжного трамвая в Старгороді. В Старобельську трамваїв ніколи не було і не планувалося створювати. У нас з'явився в 30-х годах железнодорожний вокзал, а в книгі железнодорожний вокзал вже існує. Ну, ця версія може бути і за, і проти, так як именно постройка железнодорожного вокзала планировалась очень давно. Вот ее, вот эту версию могли авторы взять в разработку. Но не выдерживает никакой критики тот факт, что старгородовские стулья уехали слишком далеко по книге. Они уехали не в Харьков, не в Воронеж, что недалеко от нас, они уехали в саму Москву. Также упоминается о том, что при строительстве железнодорожного вокзала в книге бетонщиков пришлось выписывать из города Ленинграда. С трудом можно привязать Ленинград и Старобельск. Уж бетонщики должны были найтись недалеко от нашего города. В книге есть описание одного из домов, на котором указана вывеска «Старгубстрах», то есть Старгородский губернский госстрах. Город Старобельск в реальности никогда не был губернским городом, он был только лишь уездным. Но под вывеской также в книге указывается
то, что Старгород находился в Российской Федерации, в РСФСР. То есть к Украине он не относился. Но авторы со своим парадоксальным мышлением, они могли отнести Старобельск к России, потому что одно время, недолго, он существовал, наш город, в составе Воронежской губернии. И только после вошел в состав уже Слободской Украины. Ну и, конечно, критиковать можно связку вот тех населенных пунктов, которые упоминаются в книге. Это Чмаровка, Старгород и Лучанск. Лучанск может быть однокоренным словом не с Луганском, а с такими городами, как Красный Луч. Старгород можно было расшифровать просто как старый город, любой старый город. А Чмаровка, во-первых, по книге находилась на северо-западе, а у нас она находится на северо-востоке. И не Чмаровка у нас, а Чмировка. Ну и когда Остап Бендер уезжал в Москву на поезде книжный, он, садясь в поезд, он сказал: «Завтра вечером мы в Москве». То есть от Старгорода до Москвы он мог добраться всего лишь как максимум за сутки. Но в то время, когда не было здесь паровоза, такой путь до Москвы он проделать не мог однозначно. Но версия, то, что книжный Остап Бендер бывал бы в Старобельске, это очень хорошая версия. Такие легенды должны украшать наш город. А размышления вот о том, что был он или не был, возможно, это и не нужно. Нужно относиться, опять же, философски, как это писали Ильф и Петров. Нужно просто помнить их выражения. Все наши размышления – это просто квазиумна фантазия. Старобільськ 26-го року, мабуть, мало чим відрізнявся від провінційних міст Росії чи України. Країна ледь-ледь піднімалася на ноги після виснажливої війни. Народжувався новий лад. Люди намагалися вчити жити по-новому. Гротеск, гумор, іноді комічні ситуації з нового життя – все це є у книзі. Ілля Ільф та Євген Петров, як кореспонденти столичної газети «Гудок», їздили по країні, шукали героїв та цікаві події для газетних нарисів. Звичайно, письменники запам'ятали все, що зустрічали – міста, вулиці, людей. І дещо увійшло у цей великий роман. Нам хочеться вірити, що там є і часточка нашого Старобільського.